А далі під нашим прицілом – депутат Сумської обласної ради Андрій Божок і його кримінальні історії – підпал будинку і затримання на хабарі. Божок Анатолій Вікторович народився 24 жовтня 1982 року у Глухові. У 2005 році закінчив СумДУ – спеціальність екологія навколишнього природного середовища. З вересня 2005-го працює в Держекоінспекції Сумської області. З серпня 2012-го – начальник відділу екологічного та радіологічного контролю на митній території Сумської області Держекоінспекції Сумської області. 25 жовтня 2015 року обраний депутатом Сумської обласної ради від партії «Укроп». 18 грудня 2017 року увійшов до складу депутатської групи «За людей» під головуванням Андрія Киселя. До центру політичної уваги депутат Сумської обласної ради Андрій Божок потрапив наприкінці минулого року. Спочатку він виступив на підтримку мешканців прикордонної Юнаківки, які відмовились об'єднуватись із Хотинською громадою. Ганьба! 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 Я так розумію, якісь існують домовленості, що всі ці сільські ради повинні приєднатися до Хотінської об'єднаної територіальної громади. Потрібно у будь-якому випадку прислухатися до думки громади. Потім увійшов до депутатської групи «За людей», яку очолює Андрій Кисіль. Грудня 17-го року Андрій Божок на своїй сторінці у Фейсбук написав про ініціативу збору підписів за дострокове припинення повноважень голови обласної ради Володимира Токаря. І вже за два тижні у вікно його будинку летить коктейль Молотова. Прокинулися з дружиною від шуму. Такі глухі удари були. Побачили, що вікна в кухні розбиті і побачили, що закинуті були пляшки. Одна з яких розбилася, одна залишилася ціла, стекляні пляшки, і в них, судя по всьому, була запальна суміш. Ви конкретно звинуватили у цьому голову Сумської обласної ради Володимира Токаря? Я його не звинуватив, я лише вислав свою підозру. Тобто, кого я міг підозрювати у вчиненні цього злочину? У мене на той момент був єдиний підозрюваний, і зараз залишається, це голова Сумської обласної ради Токар. Оскільки я так сказав, тому що він неодноразово мені погрожував фізичною розправою у присутності свідків. І саме із цього я зробив висновок, що це до цього причетний він. А через що у вас з ним конфлікт? Конфлікт стався буквально на останніх трьох сесіях. До цього у нас були нормальні стосунки, я звертався, він як міг допомагав, а на останніх сесіях він почав грубо порушувати регламент, зокрема не надавав слово, не ставив питання на повне обговорення, як це передбачено регламентом. Я неодноразово робив йому зауваження з цього приводу. Питання стосувалося об'єднання територіальних громад. Зокрема, це Юнаківська об'єднана громада, яку мешканці цих сільських рад намагаються створити. Цей депутат в останнє время, там, де дестабілізація, там і він. Де якийсь людський протест, там і він. Вони збирають підписи за мою відставку, він об'явив. Тому я думаю, що він сам, мабуть, це зробив. Ну, в першу чергу, я так думаю, для того, щоб, може, яким-то образом зібрати проти мене підписи, я не знаю. Я буду подавати в суд. Це вже 100% рішено і все. І мені смішно з його обвинення, пускай хоч одне дасть доказательство. Чого мені йому погрожувати? Він хто мені такий? Ну, хто він мені такий, щоб я йому погрожував? Нещодавно сам Андрій Божок заявляв про те, що на його будинок на проспекті Козацькому був здійснений напад, а саме кинули коктейль Молотова і була спроба підпалу його будинку. Як, чи триває розслідування, чи закрили кримінальне провадження, що з'ясовано з цього приводу? Кримінальне провадження було невідкладно розпочати ще 4 січня за фактом умисного знищення майна шляхом підпалу. Керівництвом прийнято рішення про зміну органу досудового слідства. Відтепер слідче управління саме здійснює досудове розслідування під процесуальним керівництвом прокуратури Сумської області.
На даний час особу, яку можна було обґрунтовано підозрювати чи в виконанні, чи відповідно в замовленні цього злочину, не встановлено. У зв'язку з чим прокуратура змінила органи судового слідства? Ну, скажімо так, у зв'язку з неефективним попереднім слідством, у зв'язку з відсутністю якихось вагомих результатів. Сам Андрій Божок пов'язував спробу підпалу його будинку з діяльністю, з його конфліктом з головою Сумської обласної ради. Що з'ясовано? Володимиром Токарем, що з'ясовано цього приводу? Перевіряються абсолютно всі факти, і також цей факт, який викладає сам потерпілий. Однак, я ще раз повторю, будь-яких вагомих доказів на підтвердження цих фактів або якихось інших на даний час не встановлено. Є чутки в місті про те, що це була спроба самому підпалити свій будинок. Ця версія розглядається? Звичайно, розглядається також ця версія. Знову ж таки, підтвердження вона поки що не знайшла. А це події 22 січня. Її головний герой – знову депутат облради Андрій Божок. Його затримують. Я не заважаю слідчим діям журналіста телеканалу «ЮА Сума» Олена Адаменко. Ми знаходимося в громадському місці. Я не порушую, жодним чином не порушую. Я знаходжусь на вулиці. Змінення ж місцевого кодексу. Не надо, потім ви хочете, пожалуйста. Я на вулиці знаходжусь. Я знаходжусь на вулиці. У вас тут огорожена територія. Тут не можна знаходитись. Можна тут знаходитись? Прокуратурою спільно зі співробітниками Служби безпеки України на гарячому, тобто безпосередньо під час отримання 4 тисяч гривень від підлеглого, був затриманий керівник відділу Держекоінспекції в Сумській області. До цього в рамках кримінального провадження задокументовано, що затриманий систематично вимагав від свого підлеглого сплачувати йому 2 тисячі гривень за неперешкоджання в роботі, а також за незвільнення з посади. Також було задокументовано факт отримання напередодні 4,5 тисяч гривень. Від цього ж підлеглого? Так, від цього ж підлеглого. Тобто, якщо просив 2 тисячі, чому брав 4? За 2 місяці, тобто це була плата. А 4,5? 4,5, так розумію, це було за 2,5 місяці. Там все було чітко, зрозуміло, тобто от 2 тисячі гривень щомісячно він повинен був сплачувати, таку данину, скажімо так. Відразу його було затримано в порядку статті 208. Все ж таки 4 тисячі гривень суспільство так, ну, здивовує. Суми невеликі, чи це найбільший корупціонер. Тобто, чому взагалі, звідки виникло кримінальне провадження відносно... До правоохоронних органів звернувся заявник, тобто співробітник одного з районів Держекоінспекції, який повідомив, що його керівник вимагає систематично, мова йде саме про систематично. Тобто дійсно 2 тисячі в місяць – це не так і багато, але якщо говорити, що щомісячно, то в принципі за рік, ну, виходить доволі таки немаленька сума. І взагалі це протиправні дії, тому не реагувати на таку заяву правоохоронні органи не могли. Відтак було розпочато кримінальне провадження ще у вересні минулого року і систематично документувалися протиправні дії цієї особи. Чи ви знаєте вину у тому, в чому вас підозрюють? У повному обсязі я не визнаю вину. І той злочин, який мені інкримінують, я з ним також не згоден, я його не вчиняв. Чому тоді ваш підлеглий стверджує, що нібито ви вимагали? У мене єдина версія, що підлеглий це вчинив за участі або втручання якихось третіх осіб. Я не вірю, що він міг сам таке вчинити. Чи пов'язуєте ви те, що вам оголосили підозру і затримали перед цим напередодні вимагання хабаря з тими подіями, які сталися біля вашого будинку, коли вам у будинок? Є такі думки, однозначно, кажу прямо, що я пов'язую цю подію саме з депутатською діяльністю. Тобто у мене з цією особою, з потерпілим, жодних конфліктів не було, я його поважаю, я його вважаю компетентним, професійним працівником, тому одне питання, яке може виникати, це політична діяльність. А що це за гроші тоді були? Це гроші, ті гроші, які він мені повертав у вигляді боргу. Про це ми з ним спілкувалися 1 вересня 2016 року. Ініціатором був саме він. Він запропонував мені борг, який він у мене взяв ще в 2016 році, повернути частинами на протязі певного періоду. І я, коли отримав ці гроші, я повністю був переконаний і жодних підозр не було, що це якісь інші гроші. І я сприймав їх як ті гроші, як повернення боргу. Телефонуємо тому, хто давав гроші депутату. Це державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Сумської області Андрій Нечуєв.
Ви є потерпілим у кримінальному провадженні за фактом вимагання з вас хабара Андрієм Божок. Хотів б дізнатися, бо сам Андрій Божок стверджує, що це ви не хабар передавали йому, а гроші, які йому були винні. Що ж цього? Я керують нічого не буду. Так це був борг чи це було хабар, можете сказати? Я цього коментувати вам нічого не буду. Депутата Сумської облради взяли під домашній арешт і відсторонили від посади в екоінспекції. Після двох діб в ізоляторі тимчасового тримання Андрій Божок вийшов на волю. 24 січня суд розглянув клопотання прокуратури про взяття його під варту і відсторонення від посади начальника відділу Держекоінспекції через підозру у вимаганні хабара. Суд у взятті під варту підозрюваного відмовив. Застосувати до підозрюваного Божка Андрія Вікторовича, 24.10.1982 року народження, запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Після цього депутата випустили зі скляної клітки. Друге клопотання прокуратури про відсторонення від посади за декілька хвилин суд задовольнив. Відсторонити від посади начальника відділу старшого державного інспектора відділу екологічного та радіологічного контролю на митній території Сумської області Державної екологічної інспекції у Сумській області до 16 години 21 березня 2018 року. Ваше ставлення до обраного вам запобіжного заходу і відсторонення? Я заперечував проти клопотання слідчого. Я просив обрати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, але суд вирішив обрати домашній арешт. Я, в принципі, з таким рішенням суду згоден. Тобто оскаржувати ви? Оскаржувати я не бачу сенсу. А що стосується вашого відсторонення? Відсторонення, ну тут пряма норма закону, закон України про запобігання корупції, і чітко прописано, якщо я пам'ятаю, 65 стаття, вона передбачає відсторонення особи від виконання посадових обов'язків, від роботи, від посади, якщо такій особі повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Як ви вважаєте, за цією підозрою, яку вам висунули, стоїть сам утопер? Я не виключаю такої можливості. Слідство, я зацікавлений, щоб слідство проводилося об'єктивно, обґрунтовано і щоб у цій справі було досягнуто істини. Токар це чи не токар, я думаю, буде все встановлено. Ну що ж, будемо сподіватися, що слідство таки встановить істину. Мені ж у цій історії згадалося прислів'я – обоє рябоє. Депутати – це непрості люди, і других їх не буде. От є 64, от вони і будуть. От мені з ними треба знаходити спільний язик. А чому вони непрості? Ну, тому що у кожного свої там в голові мислі. Ну, а як ви думали? Як я можу за кого-то, що хто що мені скаже, хто що мені видає, а скуда я знаю? А що вони, прості? Це була програма «Під прицілом». Увага, тепер дивіться нас у новий час.